Час тривожності. За підрахунками Міністерства охорони здоров'я, через війну психологічна допомога знадобиться 15 мільйонам українців. З них від 3 до 4 мільйонів потребуватимуть саме медикаментозного лікування. Як швидко зняти тривожний стан та коли варто звернутися за допомогою до фахівців, розкажемо далі у сюжеті. Половина українців наразі страждає від тривожності та напруги. Такі дані опитування оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. Кризовий психолог Катерина Вепро каже, що основним симптомом тривожності є реальні або нереальні нав'язливі страхи. Тривожний стан, він має свої прояви в тілі. Він проявляється таким чином, що збільшується серцебиття. У людини є відчуття, що їй нібито не вистачає повітря, порушується дихання, може з'являтися потливість, може з'являтися почервоніння шкіри. Це ці прояви, а ще може з'являтися тремор. За словами психологині, є тривожні стани, під час яких людина може себе опанувати за допомогою легких вправ. Кілька рухів буде достатньо. Одна з розповсюджених вправ – це дихання по квадрату. Коли ми в уяві малюємо квадрат, що ми в цей момент робимо? Ми рахуємо до 4 і робимо видих, ми видихаємо, рахуємо до 4, потім робимо затримку дихання на 4, потім робимо вдихаємо повітря на 4 і потім робимо затримку дихання, і ми робимо таких циклів мінімум 5. Втім, гострі стани побороти самотужки неможливо, стверджує психіатр Євген Царук. У таких випадках треба звернутися до лікаря, який за необхідності або призначить медикаментозну підтримку, або запропонує пройти курс терапії без ліків. Є питання ще суб'єктивності, тому що для однієї людини один рівень тривоги буде вже занадто, а нестерпним. А хтось інший може відчувати тривогу дуже інтенсивно, але з певних теж своїх там мотивів не звертатись за допомогою. Тому є певні суб'єктивні чинники, це власні відчуття, наскільки це людині заважає, формальні засоби для самодіагностики, які можна використовувати і самостійно, не тільки з лікарем. За словами Євгена Царука, не варто намагатися самостійно поставити собі діагноз, бо тривожність може бути симптомом різних розладів. Те ж саме стосується і вживання заспокійливих медпрепаратів без призначення лікаря. Якщо говорити про протитривожні засоби із групи таких як гідазепам, це бензодіазепіни, транквілізатори, і в принципі, якщо говорити про будь-які протитривожні засоби, дуже велика кількість із них дійсно може мати потенціал до формування звикання, підвищення толерантності. Самолікування може призвести до збільшення дози медпрепаратів або й перехід на більш токсичні засоби, каже лікар. Якщо у людини формується залежність до таких засобів, а це ж не тільки гідазепам, це ще ж і різні настоянки на основі спирту, барбавали, карвалоли, подібні всі ці речовини. Один же ж з критеріїв залежності – це проградієнтність. Тобто воно ніколи не зупиняється на чомусь. Далі це призводить до проблем. Людина змінюється особистісно, в неї змінюється ставлення, підхід до отримання допомоги. Аби не залишати людей наодинці з їхніми психологічними проблемами, Український інститут когнітивного моделювання створив проєкт «Розкажи мені», де кожен українець може отримати фахову допомогу онлайн або скористатись телефоном безкоштовно. З 2020 року до фахівців інституту звернулося вже понад 47 тисяч українців. З них 30 тисячам допомога знадобилася протягом останнього року. Наші психологи можуть надавати консультації онлайн як і відео, так і аудіо. Тобто вони можуть розмовляти. Але будь-яка психологічна допомога краще, ніж якщо її зовсім немає. Тому вони можуть подати заявку, і наш психолог може з ними зв'язатися та хоча б поговорити по телефону для того, щоб зняти цю напругу, для того, щоб він зміг розказати йому, що його бентежить саме зараз. Тому що напруга дуже велика, особливо на передовій. «Розкажи мені» надає одну безкоштовну консультацію протягом години для кожного пацієнта ось вже третій рік поспіль. А нещодавно за підтримки ООН на платформі запустили програму психологічної допомоги для постраждалих від війни. З ними працювали фахівці, які, зокрема, спеціалізуються на посттравматичному стресовому розладі. Наразі триває ще й проєкт з ООН, в рамках якого ми можемо надавати
2000 безкоштовних консультацій тим українцям, які постраждали від війни, в тому числі військовим та сім'ям військовим. І якщо вони звертаються в рамках цього проєкту, то вони можуть отримати до 3 безкоштовних консультацій. А це 3 години психологічної підтримки. За статистикою, у 2022 році на платформу «Розкажи мені» здебільшого зверталися люди, які скаржаться на тривожність, панічні атаки та затяжну депресію. Втім, вирішити ці проблеми за один сеанс неможливо. Тому після першої консультації фахівці допомагають пацієнту знайти собі лікаря на прийнятних для нього умовах співпраці. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».